Стало відомо ім'я бійця, якого на День незалежності на Донбасі вбили російські окупанти. Це 41-річний В'ячеслав Пітько. Він загинув на Луганщині біля Жилобка. Також минулої доби поранено ще двох наших захисників. Воїни у шпиталі, стан одного тяжкий, іншого задовільний. Загалом минулої доби було три ворожі атаки. Окупанти гатили з мінометів, гранатометів. Водночас напередодні ОБСЄ зафіксувала на окупованих територіях пожвавлення важкої техніки. До сотні танків, гаубиць і градів спостерігачі побачили поза місцем постійної дислокації і у житлових кварталах.